Умовному ворогу по зубах. Військові провели навчання на березі Азова. Справа Скрипалів. Продовження. Британська поліція оприлюднила нові дані. Мільярди вогнів та різдвяний настрій. Світ готується до новорічних свят. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Протягом минулої доби російські окупанти 4 рази відкривали вогонь на Донбасі. З різних видів зброї атакували оборонні укріплення ЗСУ неподалік станиці Луганської, Луганського та Павлополя. А в Луганській обласній адміністрації повідомили про масовий обстріл Золотого у Попаснянському районі. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. На позиціях побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Попала міна 82-я. Ну, слава Богу, нікого не зацепило, але осколками тут трошки побило машину. Це була перша пристрілкова міна, яку бойовики посеред дня випустили по селу. Після коригування найманці накрили вже позиції. Це було около обіду. Ми пиляли траву. Ну і, повідать, вони під шум бензопили. У нас прямо во дворі, десь метрів 70 від нас, упала міна. Ми це услышали. Сразу ж давай по укриттям. І в течение следующих 5 хвилин ще упала пара мін. Заскочити піхотинців противник намагається регулярно. Часом, каже Едуард, під обстріли потрапляють і вулиці села. Коли трасер летить, воно видно, да, над домами. Тобто, либо по нашим позиціям попадають, либо немножко вище. Получається, ми як щит. Тобто, по нам попадають, либо мимо вже летить. А от самі бойовики розташувалися просто під будинками мешканців в окупованому селі навпроти. І не гребують прикриватися людьми. У них окопи в основному, да, це в огороді. І одразу за наблюдательним пунктом вже знаходяться дома місцевих жителів. Вони тим користуються, що ми не можемо туди стріляти. Засікти ворожі міномети і вдарити у відповідь важко. Бойовики мобільно пересувають їх з позиції на позицію автівками. Та нашим піхотинцям вдалося все ж таки здивувати ворога просто у нього під носом. Там, де неможливо встановити заводський ДОТ, умільці 92-ї бригади вигадали своє ноу-хау. Вперше на нульовому рубежі у прямій видимості ворога таке укріплення зводили, не висовуючи голову з окопу. Зведення майбутніх фортифікаційних споруд перетворилося на спецоперацію. Дуже діло швидко, всі рухи були скоординовані. Як тільки ми розчистили місцевість, пройшло 2 дні. Ми підійшли з формами, виставили форми. Опять потім не підходили пару днів, щоб вони не знали, що ми тут щось робимо. Опять по стечению 2 днів ми вже заливали бетон. І то, як залили бетон, вони вже поняли, що ага, тут строїться бойничка. Щойно укріплення впали в око бойовикам, вони одразу їх перевірили на міцність. Тільки залили вечором, на наступне утро вони почали його перевіряти. Стріляли в железо, тобто ну, не пробили. Около 70 см железа бетону. Тепер у снайперських груп майже нульові шанси влучити через конструкцію бійниці. Маленьке отверстие, оно, мало коефіцієнт вероятності, що він залетить сюди. Сюди, тільки якщо дуже сильно прицільний вогонь, то буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, оружие как бы перекрывает его. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області, телеканал Інтер. Розвести військову техніку поблизу станиці Луганської з 26 листопада. Таку пропозицію висунула українська сторона на черговому засіданні у Мінську. Про це повідомила віце-спікер Ірина Геращенко. Україна також запропонувала переформатувати політичну підгрупу на цих переговорах і засудила проведення псевдовиборів у тимчасово окупованих районах Донбасу. Українські військові провели навчання в Азовському морі, відпрацювали умовний обстріл ворожих кораблів. Під час тренувань військові інженери відточили навички з мінування десантно-небезпечних ділянок берега та морські підходи до них. Водночас реактивно-артилерійський дивізіон умовно обстріляв десантні кораблі супротивника з ракетної системи «Ураган». Маневри в Азовській акваторії відбуваються на тлі російських провокацій. Як відомо, з квітня силовики країни-агресора без обґрунтування затримують українські судна, що прямують у порти Бердянська і Маріуполя. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Уперше за історію незалежної України парламентарії погодили урядовий кошторис майже за 1,5 місяця до Нового року. Депутати працювали всю ніч. У проєкті головного фінансового документу доходи очікують на рівні 1,019 мільярда гривень. Витрати – 1,112 мільярда. Дефіцит бюджету – 2,3%. Мінімальна зарплата з 1 січня зросте на 12% до 4170
23 гривень. Курс гривні на кінець 2019 року очікують у розмірі 29 гривень 40 копійок за долар. За словами прем'єр-міністра, у проєкті кошторису збережені усі пріоритетні напрямки фінансування – армія, освіта, медицина та подальша децентралізація. Це означає, що ми маємо абсолютно стабільність і в кінці цього року, і на наступний рік. Рік є непростий і економічно, і політично, оскільки у нас є величезне навантаження зовнішніх боргів. Але разом з тим цей бюджет є збалансованим і реалістичним, що дуже важливо. Ми зберігли всі програми і безпеки, оборони, і медицина, і освіта, і будемо будувати дороги, і децентралізація, яка отримує додаткові ресурси. В Україні посилили відповідальність за кермування на підпитку. Тепер за це правопорушників штрафуватимуть на суму від 17 до 34 тисяч гривень і можуть забрати права на 3 роки. Якщо водія спіймають удруге, йому доведеться викласти вже 51 тисячу гривень. Окрім того, кермування у нетверезому стані відтепер не адміністративний, а кримінальний злочин. Третій місяць без зарплати. На Закарпатті в одному з районів не отримують платню лікарі, вихователі садочків та працівники культури. Така ситуація там відтоді, як виплати бюджетникам перекинули на місяць, на місця. Торік жителі вже виходили на масовий протест, як налаштовані зараз, дізнавалася Мар'яна Мартин. Оксана та Анатолій Андрійчаки навчають малечу музиці. Жінка грі на фортепіано, чоловік на кларнеті. Третій місяць сім'я з двома дітьми без зарплати. Живуть за кошти батьків-пенсіонерів. І послуги дорогі, за все треба платити, дітей в школу треба відправляти. Звільнятися із школи і їхати на Чехи. От одна можливість яка. У серпні працівників Воловецької дитячої школи мистецтв відправили у безоплатну відпустку, а з вересня зарплату взагалі перестали платити. Відтоді двоє вчителів звільнилися. Працюють на ентузіазмі і вихователі дитсадочків. Ми працюємо, не оплачують, нам вже пообіцяли, що будуть оплачувати в кінці листопада. Але в нас таке натхнення, прагнення, кажуть, любимо свою професію, що чекаємо. Трохи більше пощастило медикам. З ними почали розраховуватись. Нині боргують лише зарплату за жовтень і листопад. Така ситуація у них вже не вперше. Були роки, коли ми взагалі отримували заробітну плату продуктами харчування. Ну і що? І ми це пережили і пішли далі. Напруга, звичайно, є, але відношення в нас до всього таке. Треба трошечки чекати, тому що ми нічого не зробимо. Частково виплати бюджетникам з минулого року переклали на місцеві органи влади. А у них таких грошей немає. Нині Воловецький район винен працівникам бюджетної сфери 23 мільйона гривень. Зверталися і до президента, і до керівництва уряду, і я вже не говорю до профільних міністерств усіх. Чекайте, чекайте, а потім кошти будуть, до нового року будуть. Воловецький район гірський і живе в основному за рахунок дотацій з держбюджету. Але вже другий рік поспіль кошти отримують не у повному обсязі. Вчителів та лікарів держава фінансує окремо. Однак і медична галузь цьогоріч теж недоотримала 8 мільйонів гривень. В райраді кажуть, якщо ж гроші із Києва так і не побачать, проситимуть допомоги в області. Катерина Сирюкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Сучасне мистецтво проти фейкових новин. Напередодні у Чорнобильській зоні презентували незвичайний арт-проєкт, який, на думку авторів, має нагадати про небезпеку фальшивих повідомлень у ЗМІ. Поліна Спасенко розповість докладніше. Нічна Прип'ять – центр міста. Колись звідси починалися усі радянські урочистості. Тепер же тут верховодить сучасне мистецтво. Знайомтесь, артефакт. І це не просто монітори та провані з фольги. Це діджитал-скульптура. І в неї своя місія. Має за мету привернути увагу до важливого суспільного питання. І наразі це питання в нас медіаграмотності. Ми стали дуже багато часу проводити онлайн. І це знаходить відповідь у мистецтві. У мистецтві New Media Art, який поєднує в себе аудіо, відео, активізм, інші види мистецтва. Автор проєкту Валерій Коршунов каже, надихався фантастичною повістю братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та фільмом «Сталкер» Тарковського. Місце для скульптури «Чорнобильська зона» символічне. Чорнобиль – це така ситуація, яка торкнулася кожної людини. Трагедія, вона також і була інформаційною, тому що теж було маніпулювання інформації, теж були
запобігання її розповсюдження. У повісті Стругацьких «Пікнік на узбіччі» було розказано про зону відчуження, яка з'явилася, була сильно під охороною держави, куди не пускали людей. І в цій зоні колись з'являлися артефакти. І ось ми вважаємо, що зона відчуження в нас вже з'явилась, і саме час з'явитися артефакту. Саундтрек до проєкту написав французький композитор Крістоф Етьє, номінант на Греммі, у співпраці з українським медіамитцем «Рассвіт». З-поміж нот і біту заховані звуки Чорнобиля. Дехто навіть пішов у танець. Музыка хорошая, конечно. Не, правда. Ну, такое впечатление, что мы приехали на какую-то вечеринку. Приятно просто, что Чернобыль перестает быть такой, как, ну, ассоциацией с чем-то трагичным и стает объектом туризму, объектом сучасного мистецтва. Майже 1,5 мільйона гривень на втілення проекту виділив Державний український культурний фонд. У Прип'яті діджитал-скульптура пробуде недовго. Куратори планують влаштувати артефакту гастролі Європою. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий. Новини, телеканал Інтер. Завтра в Україні та в десятках інших країн вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Провідні держави світу вже визнали його геноцидом українського народу з умисним винищенням мільйонів людей комуністичним режимом. Що досі лишилося у пам'яті українців з тих років? У матеріалі Анастасії Старовойт. М'ячеславу Казимировичу 87. Він був зовсім малим, коли його родина, в якій було 10 дітей, виживала в голодні роки. У пам'яті лишилися розповіді рідних. Дуже добре знаю, як вимирали люди. Сім'ями вимирали повністю. Нас ось у цій вулиці, якщо взяти, то одна сім'я повністю. Геть і діти, і батьки помирали. Не було кому хоронити. То так, хто де знав, там хоронив. Із 2007-го історики Баранівського музею, що на Житомирщині, фільмували свідчення очевидців Голодомору. Ну, встиг дійшов глядок, фасолі. То такі ходили люди, звали їх Красна метла. Вими тут що є, геть і ту фасолю заберуть. Попухли з голоду. На роботу йдеш, і це ж думаєш, коб як того колосочка вимнять, і взять це, сховати це зерно, десь пити снупа. Щоб взяти додому його і змолоть на жорнах. Прослухавши усі розповіді, фахівці помітили одну особливість. Ми були вражені тим, що свідчення людей майже всі схожі. Причина одна і та ж Голодомору. Геноцид проти українського народу. Відбирали, забирали останнє, навіть вигрібали з печі. Історики запевняють, померлих значно більше, ніж відомо офіційно. Через масову гибель жертв ніхто не рахував. Дуже страшно те, що помирали діти. Наприклад, по Полянківській 4-класній школі вели облік. Там написано, що загинуло, померло від голоду 30 дітей. Но дітей дошкільного віку ніхто не обліковував. Ніхто не знає, скільки їх загинули. Вимирали цілими селами. Деякі ще 39-го року під час перепису просто зникли з карти Баранівського району. Місцевий історик, засновник музею, показує місце, де на понад 4 гектарах землі колись було стихійне кладовище. У 50-х роках його розорали і перетворили на поле. Було поселення, яке називалось Холодова гребля. Проживало 380 чоловік. Но тут похоронення не тільки з цього селища, тут похоронення із рядом існуючих хуторів. Це Голушівка, Ганівка, Зелене Стойло, це Будисько, село, яке ще існує. Завтра мільйони українців вдома і в усьому світі запалять свічки на підвіконнях. До 16-й годині хвилиною мовчання вшанують пам'ять жертв Голодомору. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Британська поліція оприлюднила нове відео з підозрюваними у отруєнні Скрипалів. На 3 записах із камер спостереження Петров та Бошира входять вулицями Солсбері 4 березня. Саме цього дня був скоєний замах на російського екс-шпигуна та його доньку. Слідчі закликали всіх, хто в період з 2 по 4 березня міг бачити підозрюваних, повідомити про це слідство. Тим часом журналісти BBC поспілкувалися з поліцейським, що постраждав від ураження нервово-паралітичною речовиною у будинку Скрипалів. Каже, через загрозу забруднення новичком
Він втратив свій дім і все майно, а лікування після отруєння було дуже болісним. Як відомо, Лондон звинувачує Росію у використанні хімічної зброї проти розвідника-перебіжчика. Москва, натомість, запевняє у непричетності до інциденту. Я був наляканий, це був страх перед невідомим. Коли я думав, у якому стані перебувають Скрипалі, просто ціпенів. І мене дуже сердив той жахливий, небезпечний спосіб, у який було скоєно замах. Масштабні лісові пожежі охопили Австралію. Полум'я впритул наблизилося до житлових будинків, тому оголошена евакуація. Через задимлення призупинена робота місцевого аеропорту. Сильний вітер заважає вогнеборцям зменшити площу займання. До гасіння залучили авіацію. Тим часом у американській Каліфорнії, що досі не оговталась від схожого лиха, чекають на нове. За прогнозами синоптиків, на місцевість насуваються потужні дощі, а забиті попелом дренажні системи можуть не впоратись з потоками води і призвести до потопу. Торік повінь та суви у цьому штаті забрали життя 17 людей. У Тунісі страйкують працівники держсектору. На демонстрації проти політики уряду, що вирішив не підвищувати платню бюджетникам, вийшли близько 650 тисяч людей. Протестувальники невдоволені економічною кризою та зубожінням у державі. На цьому тлі міжнародні кредитори змушують владу скорочувати видатки, щоб залатати величезну діру у кошторисі. Ми приєднуємося до державного сектора, бо також маємо права. Ми, як ніхто, бідуємо у цій країні через високі ціни та низьку купівельну спроможність. Тому вийшли на демонстрацію проти мовчання уряду та залежності від вказівок за кордону. У Тель-Авіві розробили автомобіль, який можна припаркувати будь-де. Машина змінюється до компактних розмірів одним натиском кнопки. Про ці та інші переваги автотрансформера Віталій Кушмирук. Цей автомобіль – утілення мрії чи не кожного водія. Його можна припаркувати там, де звичайна автівка ніколи не поміститься. Авто і так малогабаритне, приблизно 1,5 на 2,5 метри. Але воно може й звужуватися лише до 1 метра вшир. Ось ти натискаєш кнопку, і за 1 секунду авто складається до 1 метра. А це приблизно розмір паркомісця мотоцикла. Тож таким автомобілем можна керувати на лімітованій швидкості і припаркувати його будь-де, як мотоцикл. Машину-трансформер розробили інженери із Тель-Авіва. Кажуть, вона не лише компактна, а й легко маневрує між великими автомобілями на перевантажених дорогах. Ми витрачаємо купу цінного часу, стоячи в заторах або шукаючи, де припаркуватися. Саме тому в нас і виникла ця ідея. Ми розробляли все з нуля і дійшли до такого багатофункціонального рішення. По-перше, це впевненість і безпека під час водіння, а по-друге, зручність у паркуванні. Машина розвиває швидкість до 90 км за годину, а коштує в середньому на 40% менше, ніж звичайний автомобіль. До того ж, вона працює на електриці, а тому дружня до довкілля. На одному заряді можна проїхати порівняно небагато – 180 км. Але розробники вважають, для міста це ідеальний варіант. До того ж, зарядити батарею обійдеться водіям не більше, ніж у 1,5 євро. Оскільки автівка така легка, а об'єм батареї невеликий, її можна підзаряджати від звичайної домашньої розетки. Або ж використовувати режим швидкого заряджання на електричних станціях. Наразі винахід тестують, та інженери планують, що машини-трансформери з'являться на ізраїльських дорогах уже наприкінці наступного року. Попит на них є й за кордоном. Віталія Кушмарук, новини телеканал Інтер. У бельгійському Брюгге завершується приготування до фестивалю крижаних скульптур. Організатори називають його першим у світі цифровим музеєм льодового мистецтва. В експозиції витвори 40 майстрів з усього світу оживуть завдяки новітнім 3D-технологіям. На створення 80 фігур знадобилося 500 000 тонн криги та мільйони світодіодних ліхтариків. Відкриється царство снігової королеви вже завтра. Протягом останніх 20 років ми створили не менш ніж 10 тисяч скульптур з піску влітку та криги взимку. Вада такого ефемерного мистецтва у тому, що ми можемо зберегти його тільки на фото чи у спогадах. Але велика перевага – скульптури не треба транспортувати. Це не обмежує фантазію, тож волосся принцеси може бути таким довгим, як ми хочемо.
У берлинському зоопарку вперше показали малят суматранських тигрів. Вони з'явилися на світ ще на початку серпня, але лише зараз достатньо зміцніли або оселитися у вольєрі. Це перше потомство тигриці Маянг, яке живе у звіринці з 2013-го. Суматранські тигри під загрозою вимирання, у світі їх залишилося менше як 500, на рідкісних пухнастиків полюють через яскраве хутро. Загалом тигренята народжуються дуже нерозвиненими. У перші дні вони сліпі, не мають зубів, неповороткі. Тож їхня мати мусить проводити з ними багато часу. Та за останні кілька тижнів ці дитинчата трохи підросли і вже потроху досліджують світ. А сьогодні вони вперше у великому вольєрі на дворі. Любителі канарок з усієї України готуються до пісенного конкурсу. Протягом року учасники виховували наймайстерніших пернатих співаків. Як навчити пташку талонного співу, розкаже Катерина Сривкова. Ось так звучить пісня торішнього чемпіона. В українському конкурсі беруть участь лише канарки вівсяночного наспіву. Цей вид виводили кілька століть. Їхній голос неможливо переплутати зі співом канарок інших видів. Пісні Кеннера оцінюють за спеціальною системою. Канарки вівсяночного наспіву можуть бути жовтими, білими, зеленими, рябими. Червоними, червоно-чорними вони бути не можуть. Кожна група одноманітних звуків, умовно кажучи, да, називається коліном. Треба, щоб вона їх не переплутала місцями і повну пісню вона виконала декілька разів. У природі канарки навчаються співу у старших птахів. Співають лише самці. Це пов'язано з їхньою біологією. От. Справа в тому, що самець, він має якось привабити самицю на свою територію, от як чимось її причарувати. А самки, вони не співають, але вони уважно слухають. Виховання професійного співака починається від народження і триває близько року. До того ж, для птахів формують спеціальний раціон, який змінюють залежно від етапу навчання. Для цього потрібно досконало знати фізіологію канарок, тож власники навчаються десятиліттями. Результат залежить і від таланту Кеннера. Із 30 пташенят, бодай один зможе стати конкурсним співаком. До них підставляється пташка-вчитель або їм прокручується запис правильної пісні. От їх витримують в певних умовах, щоб вони не, у них не було контакту, скажімо, там з якимись там сторонніми звуками, які вони можуть сприйняти, запам'ятати і вставити в свою пісню. Мало її навчити співати правильну пісню. Треба так її навчити, щоб вона заспівала саме в той момент, коли буде потрібно. Щороку цей конкурс збирає найкращих пернатих співаків з усієї України. Цьогорічний чемпіонат відбудеться вже завтра у столичному будинку природи. Катерина Сирокова, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Тисячі вогнів освітили небо над Таїландом. Над містом Чіангмай здійнялися паперові ліхтарики. Традиційним фестивалем світла тут відзначають закінчення сезону дощів та початок зими. За місцевим повір'ям, вогники несуть добрі побажання тим, кого любиш, а також очищують учасників свята. А на Єлисейських полях у Парижі засвітили вогні від метра високої моди Карла Лагерфельда. У його баченні трендовий колір цьогорічного свята – червоний. Саме такою ілюмінацією прикрасили дерева вздовж головної вулиці французької столиці. Це оздоблення ще й енергоощадне. За весь святковий сезон тисячі гірлянд споживуть світла, як середня французька сім'я упродовж року. У Ватикані на площі Святого Петра вже встановили різдвяну ялинку. 20-метрову красуню привезли з лісів, що на півночі країни. Її оздоблять енергозберігальними вогниками, а поруч облаштують традиційні вертепи. Приготування планують завершити до 7 грудня, а милуватиме око містян святкове дерево до середини січня. Я взагалі з Австралії, і Різдво ми там святкуємо на пляжі. Отож, для мене пережити цю холоднечу і побачити різдвяну ялинку серед зимової краси – це незабутній досвід. Я відчуваю себе щасливим. Бажаю вам також почуватися щасливими. Наступний випуск новин о 17:40 з Ольгою Бондарчук. Я прощаюсь з вами на тиждень. Яскравих вихідних!